На кордоні Латвії з Білоруссю почав діяти новий режим надзвичайного стану. Всіх мігрантів, які проникають на латвійську територію незаконно, змушують повернутися назад. У разі необхідності застосовують силу. Такими повноваженнями наділили прикордонників після того, як міграційний потік з боку Білорусі зріс до небувалих масштабів. Як працює нова система, приїхала перевірити міністр внутрішніх справ Латвії Марія Голубєва. Приблизно 56 осіб намагалися перетнути кордон з боку Білорусі після оголошення надзвичайного стану, але жоден з них не був допущений до Латвії. Отже, на сьогодні затриманих немає, оскільки ми прийняли цю постанову. Литва, Латвія та Польща звинувачують самопроголошену владу Білорусі у штучному створенні потоку мігрантів. Вони вважають, що Мінськ робить це у помсту за європейські санкції та інші заходи. Чи так це перевірити складно? Мігранти здебільшого з країн Близького Сходу. Під час перевірки пред'являють туристичні візи, видані у Білорусі. Кажуть, що приїхали туди подивитися визначні пам'ятки. Якщо мігранти знайшли спосіб дістатися до кордону, у них не повинно виникнути проблем з пошуком дороги назад. Наскільки я знаю, вони приїхали з метою туризму і подорожей по Білорусі. З 6 серпня за незаконний перехід з Білорусі до Латвії затримали 283 людини. При цьому з січня по серпень затриманих було всього 60. У сусідній Литві до проблеми вирішили підійти кардинальніше. Туди у цьому році з Білорусі проникло більше 4 тисяч мігрантів. Тому тепер на кордоні будуватимуть 4-метрову огорожу з колючим дротом протяжністю 508 кілометрів.